Вітаємо всіх, хто разом з нами дивиться традиційно чи часу в прямому ефірі на обласному телебаченні Галичина. Ми розпочинаємо інтерактивне спілкування. Кожного разу нові теми, кожного разу нові гості. На цей раз ми будемо обговорювати успіхи юних футболістів футбольного клубу «Ліцей Вікторія». Сьогодні поруч зі мною у студії запрошення Василь Стефанишин, директор академічного ліцею-інтернату Івано-Франківської обласної ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Андрій Шевчук, старший тренер футбольного клубу «Ліцей Вікторія» та Ярослав Ватаманюк, майстер спорту, футбольний тренер. Доброго здоров'я. Як приємно говорити завжди про успіхи у спорті, бо тут хочеться почати розмову так. Як назвеш корабель, як назвали команду, такі успіхи воно вам десь і приносить. Хоча я розумію, що за кожною перемогою стоять величезна праця, як тренерів, так і керівництва і дирекції, тому що це є командна робота для команди, заради того, щоб команда могла давати результати. Я знаю, що ви можете вже і похвалитися з такими результатами на всеукраїнському рівні. Але, зрештою, усе за початком, як нас кажуть, все по порядку. Прошу. Ну, значить, почнемо з того, що я коли прийшов на роботу в ліцей, там побачив, що є дуже багато футболістів, почав цікавитись, сам колись грав трошки в футбол, сам почав цікавитись. Там були діти, ну і є зараз, знаходяться діти з різних клубів, тобто це є Дюшор Прикарпаття, це там були діти Ураган, Ніка, і не було жодного клубу, який би відносився до ліцею. І я щось подумав, що це би було актуально створити клуб такий, де би ці дітки, які теж знаходяться в ліцеї, це було би свій футбольний клуб. І так от вийшло, що в 2017 році ми створили футбольний клуб «Ліцей». Я з однодумцями створив його і зараз дуже радий. Радий, що ми назвали його «Вікторія», тому що «Вікторія» на даний момент пливе в дуже швидкому темпі і набирає оберти. Я думаю, це правильно, якщо діти нашого клубу теж досягають результатів і називаються «Ліцей Вікторія», які навчаються в цьому ліцеї. Десь так. Я би ще хотів привітати нас з такою важливою перемогою. Ми цього року достроково війшли в вищу лігу, здобувши перше загальне місце двома складами 2004 і 2006 роком. Це було непросто, тому що Андрій Романович 2005 рік, він грав по четвертому році, але все ж таки він зайняв друге місце, він достойно виступив. Один рік в дитячо-юнацькому футболі – це дуже важлива роль. Заодно би хотів привітати і своїх конкурентів, тобто Дюшор Прикарпаття, які зараз війшли в вищу лігу, в еліт-лігу з вищої. Теж дуже вони молодці, вони постарались, і я їм теж, хоча вони і наші суперники, бажаю їм перемоги і успіхів. Ми почали із такої короткої історії. Яка ваша історія в роботі в цьому клубі? Прошу, будь ласка, пане Андрій, а потім вже зразу пане Ярослав. Добрий вечір всім. Ну, я почав працювати майже з самого початку з Василем Васильовичем. Так сталося, що ми стали однодумцями, і ми зрозуміли один одного. Якісь наші амбіції одинакові, ми, по-моєму, двоє максималісти такі. І тому десь ми знайшли спільну мову, і ми почали працювати практично. Я майже з самого початку, там пару місяців працювали, ну, клуб існував, створений був, я вже приєднався до цього клубу. Пане Ярославе. Добрий вечір. Ну, я немає року, ще на серпні, я тільки прийшов, Василь Васильович запросив, я відгукнувся і, звичайно, прийняв рік 6-й, так, Ю-15 хлопчиків. В основному всі приїжджі хлопці, але скажу так, талановиті хлопці. Ну і дякувати Богу тільки, тому що ми з першого разу, як кажуть, війшли в вищу лігу. Хоча що в нас є дуже відповідальні ігри, ми зайняли тільки в зоні перше місце, а ще залишилось 8 команд. Зараз будуть частикові ігри, ми в суботу вже їдемо в Минай, 22-29 будемо приймати вдома. Ви знаєте, треба сказати, що це є ліцей не спеціалізований, не є спортивний спеціально, там, чи футбольний ліцей, бо є такі, що існують, вузьконаправлені. Як же зацікавити хлопців, які грають у цю гру з задоволенням, тому що не було б задоволення, не було б результату, не було б тих перемог, які ви є? Я думаю, що зацікавлювати не треба. Ми, коли були дітьми, ми
просто хотіли, у нас було шалене бажання. Ми брали той м'яч, я пам'ятаю, як я до бабусі приїжджав в село, бо жив в Комісар, батьки тут залишали, і я тільки десь якийсь був вільний час, ми брали м'яч з хлопцями, згуртовувалися, йшли в ліс, знаєте, рубали якісь негрубі дерева і робили з тих дерев, робили штанги, правильно, робили штанги перекладні, збивали, змотували, закопували. Знаєте, я це згадую так, от це ж колись було таке, але це було шалене бажання. Я думаю, що тепер перспектива буде тільки у тих дітей, у яких є шалене бажання, тому що є багато талановитих дітей, і на моєму досвіді, я думаю, тренера зараз більше скажуть, ті діти, які талановиті, вони інколи просто пізніше починають розуміти, що вони вже всього досягли, і, можливо, вони не йдуть далі. А ті, які працездатністю відрізняються, то ті діти сільської місцевості, я навіть скажу так, і я не буду цього стидати, сказати, ці діти мають більший шанс, але якщо тільки є шалене бажання. Специфіка тренування таких дітей є досить, ну, відрізняється, скажімо так. Де берете в собі сили і як знаходити ключик до кожного спортсмена? Так, бачите, вже зараз, на даний момент, в мене група вже, вона майже під випуск, ще рік лишився. З цими дітьми вже треба, так ви кажете, по-особливому працювати, тому що це вже це є підлітки. Дівчата. В них вже є свої якісь інші, не тільки футбол зараз їх цікавить, але ми повинні знаходити ті слова, повинні знаходити ті якісь дії, щоб їх залишити дійсно талановитих, залишити в футболі, не дати їм тих спокус, якихось, як то сказати правильно, не хороших спокус. Тому десь все-таки літературу стараємося зараз, новітні методи якісь вклинювати в нашу роботу. Ну, нові підходи, шукаємо нові підходи і психологічні, і фізичні, і, ну, по-різному. По-різному, але стараємося це все тримати руку, як то кажуть, на пульсі часу. Пане Ярославе, ви прийшли, напевне, у першу чергу як підсилення до тренерського, викладацького складу. Що ви нового від себе принесли до команди? Я хочу ще до цього питання, що ви згадали, як... Чим я їх мотивую, наприклад, я просто говорю про свій приклад. Ну, по-перше, ви титулований. Ні, ну то зрозуміло, але я кажу, до того титулу я прийшов теж з села. Я їм кажу, хлопці, я теж приходив в трудові резерви у Львові, два рази м'яч не міг набити. І вони слухають десь, я кажу, але тільки через роботу і добросовісну роботу. Так, ну але те, що я пішов на підсилення, ну то я кажу, дякую Василю Васильовичу. Ви знаєте, ну, все одно, футбол любиш, ну, ти все життя віддав, і хоч навіть на такому, ну, рівні, здається, але коли ти бачиш, коли дітки прогресують, ну, серце радіє, скажу чесно. Так, 2-3 футболіста, ти просто бачиш, як за тих півроку вони виросли, і ти тішишся тим. Ну, у нас є куди рости, мені здається, футболістам, по-любому. Гуртувати, робити, і в нас ніша не займана, бо ми завжди нарікаємо на великому футболі, на гравців там і різних ліг, що ой, нема в нас таких футболістів, як, наприклад, в інших країнах, які виграють чемпіонати світу. Так що футболісти, навіть з таких клубів, як ваші, мають величезні шанси потрапити у великий футбол. Я би ще хотів тут доповнити Андрія Романовича, Ярослава Петровича. Це ті люди, які, ну і не тільки, ці люди ще є у нас, ще штат тренерів, які працюють, ну, головне, що однодумці. У нас Ярослав Петрович є прикладом для нас усіх, і, ну, Ярослав Петрович, можливо, додавить щось, скаже, у нас є принципи моралі, тобто виховання дітей, Ярослав Петрович ще працює вихователем, і завдяки тому, що у нас в ліцеї вчителі являються і тренерами, і являються вихователями, тобто вони приділяють час вихованню фізичних якостей, також вихованню моральних якостей. Ми молимося перед ігрою, ми сповідуємо християнські моралі. У нас немає таких прикладів, коли у нас тренера говорять з дітьми на неправильній мові, або діти говорять неправильні слова, тобто це зразу, ну, буває всяке, але це зразу присікається, тобто, і я вважаю, що Маяковський, здається, писав, що чоловіком, як там,
кем-то ти там можеш і не стати, а от чоловіком бути об'язан. Тому ми от думаємо про те, як би ті діти наші стали справжніми громадянинами України і стали людьми, а ну, вже, нам, мабуть, на другому плані, хай вони будуть футболістами. Але так, як ці люди працюють, я собі ще дозволю пару слів сказати, що я думаю, не той тренер, який десь здобув освіту за кордоном, десь здобув освіту не знаю де, і там всякі методи приміняє і так далі. Це, звичайно, воно потрібно. Але саме основне, якщо тренер живе клубом, живе дітьми, саме основне дітьми, отут якраз заключається все. Якщо жити тим, що ти робиш, ти можеш не мати великі знання, але Боженька тобі дасть то, що ти виховуєш і футболіста, і людину. Я вам скажу, що наш сьогоднішній ефір, напевно, дивляться і ваші юні футболісти, і учні ліцею. І в першу чергу ми, напевно, хотіли би стимулювати ваш колектив і тих, хто нас зараз дивляться, і ваших гравців у тому, що вони йдуть по правильному шляху. Але все ж таки треба сказати, що ваша історія сягає з 2017 року. Це надзвичайно короткий проміжок і період часу. Хтось нарікає на матеріально-технічну базу, хтось завжди шукає причини пояснення своїх якихось негараздів. Це є конкретний успіх. 2017 рік, повних 3 роки, рахуйте з половиною, і ми маємо такий прекрасний результат. Ви задоволені цим результатом як спортсмени, чи все ж таки з цим результатом прийшли якісь нові клопоти, проблеми і може якась більша відповідальність, яка відкладає якісь певні інші причини? Бо ми розуміємо, що не все може бути ідеально. Ну, відповідальність, звичайно, прийшла. Саме гірше це те, що прийшло більше матеріальних витрат. Зараз ми грали в першій лізі, ми грали 2 складами, в вищій лізі ми зараз війшли. Це треба подвоїти фінансування, і навіть не подвоїти, а це, розумієте, далі виїзди, виходить, і плюс 4 віковими групами треба грати. Це, звичайно, важче, плюс тут вже треба і на матеріальну частину зважати, то що треба і більше м'ячів для тренувань і так далі. І треба вже десь шукати, напевне, підсилення з молодших вікових груп. Але ми не будемо на цьому зупинятися. Думаю, у нас все вийде. І я думаю, ми будемо звертатися і до обласної адміністрації, до обласної ради за допомогою, тому що це є правильно. Тобто, я думаю, що для того, щоб були діти футболістами, вони перш за все мають пройти дитячо-юнацьку футбольну лігу. Коли вони це все закінчують, добре було, щоб була взагалі піраміда, але десь от, ну, це інше питання. Але я кажу, що звичайно, але понад усе ще приємно, що є такий тренерський склад. Напевно, такого тренерського складу точно ніде немає. Я горжусь цим, я горжусь, що у нас такі однодумці тренера. Я теж не встидаюсь закочувати рукава, переодягатись в якийсь спецодяг, і ми часто буває таке, що якщо нам щось треба зробити, ми не звертаємося до допомоги, і якщо немає якихось фінансів, ми просто беремо і робимо самі. Ну, навіть по прибиранню майданчика спортивного, коли був сніг, це ми з тренерами закочуємо рукава, шуфлями всі разом, навіть деколи співаємо, щось жартуємо один з одним, але вона прискорилася робота. Так. Давайте поговоримо про вашу матеріально-технічну базу, адже наші режисери нам показували фотографії, знімки, і ми бачили, що там є, що щось є. Давайте розкажіть, будь ласка, чим можете похвалитися, чого ще не вистачає? Цього всього не було до 18-го року, цього всього не було, у 18-му році. Чи вистачає вам всього для роботи? Чи, можливо, ще щось потрібно для команди такого рівня? Завдяки Василю Васильовичу ми маємо прекрасне таке поле з штучним покриттям. Це розміри 60x40 і плюс там є ще невеличке, ну, 20x40, ще одне поле. Воно дуже нас виручає, це поле дуже. Але воно нам замало. Замало, тому що ми маємо зараз, і так як нам вимоги ростуть до нас, і ми ставимо більше вимоги самі до себе, у нас зараз кількість дітей збільшується, і багато бажаючих зараз дітей, які батьки хочуть до нас віддати, і самі діти вже багато дзвонять і просяться. У нас зараз практично десь більше під 120-130 дітей зараз різних вікових груп.
180, ну, там, може, з молодшими дітьми, молодшими, біля 180 там, дітей. То. Ну, це багато. Ми це, і тому нам одного поля мало. Ми би хотіли ще, ясно, щоб мати ще свої поля трав'яні. Ну, але бачите, це, напевно, все міська така наша проблема, нестача полів. Не хватає полів, і не тільки для нас. І полів не хватає всім школам. Попит великий дуже, а от треба будувати. Треба працювати в цьому плані. Так. До речі, поки ви, пане Ярославе, зараз доповните в контексті нашої розмови, нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете, хто нас зараз дивиться, телефонувати до нас, підтримати наших тренерів, підтримати керівництво ліцею у добрій справі. Намір, я маю на увазі добрим словом і сказати, що вони роблять добру справу. Пане Ярославе, як вам? Ви маєте досвід насамперед. Ви вже багато з ким працювали, що бачили, який оцей рівень матеріально-технічний. І хотілося б почути, наскільки він важливий у вихованні спортсменів, футболістів. Ну, знаєте, дійсно, хотілося б ще поля, але ми дуже дякуємо за ці поля. Тому що ми маємо чуть перевагу, Василь Васильович ще не сказав. Тому що ми проводимо практично двохразові заняття. Наша є спеціалізація. Якщо, наприклад, на спеціалізації зранку там 9 чи 10 годин, після обіду ще є друге тренування. Тут якраз ми маємо перевагу. Якраз оці штучні поля нас дуже, ну, дійсно виручають, особливо коли сніг це. От сьогодні ми думали теж. Думаємо, йти на трав'яне чи на це? Якщо сильний дощ, ми можемо йти на це. Дуже виручає. Ну, я ж, звичайно, щоб хотілося краще, я маю на увазі для трав'яних полів, тому що ми ж таки граємо на трав'яному. Але є багато команд, особливо в дитячому футболі, що приймають і на штучному. Тому і ми десь, так, наприклад, граємо, Спарта є така команда, то ми готуємося на штучному, тому дуже велика перевага. А граємо, наприклад, зараз будемо грати з Ужгородом. Ну, є трав'яне, сьогодні покосили. Але ще б хотілося, звичайно, щоб покращилось так. От специфіка вашої тренерської роботи. Я знаю, що є класична тренерська школа. Але мені здається, тут класики одної забракне для кожного тренера, для того, щоб успіх отримати. Тому що, мені здається, діти стали інакше. Тобто самі по собі. І інші різні команди. І до кожної команди, готуючись до гри, потрібно враховувати всі специфіку і нюанси. Як справляєтеся ви, як тренера, з такими завданнями, які кладе перед вами час? Ну, знаєте, ми живемо такий час, дійсно, колись ми тільки в команді майстрів могли переглядати суперника. Сьогодні я дивлюся на телефоні, сказав: хлопці, знайдіть мені, будь ласка, киньте мені цей на YouTube. Вже мені кинули ігру, я дивлюся. І дійсно, ти вивчаєш сильніші сторони і слабше. Це дуже велика перевага. Дійсно, ми готуємося по-професійному, я можу так сказати, до кожної ігри. Перед кожною ігрою ми передивляємося суперника. Ну, звичайно, не те, як команді майстрів, там, ну, чи там, як Гвардіола працює, він там 6 турів бере, ми так ще поки собі не дозволяємо, нам достатньо поки що одного чи дві ігри. Чи мають ваші хлопці сказати: та ні, тренеру, я би тут вибіг би так, би так, чи вони уважно сидять і слухають? Ні, вони можуть, це що? Ми дозволяємо, діалог є, дискусію дозволяємо їм сказати, щось висказати свою думку, але це повинно бути як щось таке в міру стримане, конструктивне щось, якщо вони дійсно хочуть, і ми прислуховуємося до їхньої думки. Навіть буває таке, що більше діалог ведемо з цією командою, але от капітан підійде і скаже: Андрій Романович, ну, ми сьогодні змучені. Буває таке, що, ну, є там спеціальний у нас цикл підготовки. Все, я кажу, все збавляємо, хлопці, все. Тобто ми тут треба до дітей прислуховуватись, тому що ми живемо з ними, от правильно сказали Василь Васильович, Слава Петрович, ми є деколи і вихователі їм, і вчителі, ще і батьків заміняємо, тому що багато дітей живуть в гуртожитку. Так. Вони батьків, більшість з них не бачать дехто по два, дехто по три тижні можуть не бачити, бо в нас ігри йдуть, і вони не встигають додому. Вони не встигають додому їздити, і вони не бачать іншої підтримки, як від нас. Ні мами, ні батька. Так що тут ми повинні це все осмислювати і знати, що ми заміняємо їм і батьків, і вихователів, і вчителів. Навіть такі нюанси, якщо зранку ми заходимо, і всі вчителі нас вже чекають, тому що знають, що ми можемо з ними ще щось, якийсь лад. Ну, то вже по навчанню. Саме більш авторитетні люди для дітей і для вчителів – це є тренера. Тому звертаються більшість до тренерів. Ну, я хочу ще додати, що, мабуть, я нікого не обманю.
На даний момент такої підготовчої бази і такого регламенту у тренувальних процесах, тобто зранку тренування і після обіду тренування, немає жодної команди в області, просто немає. У нас є свого роду мала академія футболу, просто вона називається академія футболу, але це і академія футболу. Тобто зранку у нас є спортивний профіль ліцеї, і тому у нас виходить, що нам дозволяє програма освітня застосовувати заняття по футболу в освітній програмі. І що ми і робимо? Тобто у нас зранку тренування і після обіду тренування. Тренування вже як футбольні тренування, а це зранку теж тренування по футболу, або спортивна спеціалізація, або урок фізкультури, але він теж передбачає якісь елементи, які там баскетбол чи там легка атлетика, теж підлаштовуємо десь під футбол, в тих класах, які займаються футболом. Ну і після того, коли закінчується тренування, наприклад, після обіду, то вже діти йдуть з вихователями. Якщо, наприклад, Ярослав Петрович, він є і вихователем, тобто він робить собі перегляди, він знаходиться з дітьми аж до 8-ї вечора години, аж тоді приходить нічний вихователь, який вже дивиться за дітьми, щоб діти вчасно лягли спати, щоб діти там, чи вони вивчили, чи не вивчили домашні завдання, щоб вони там не хуліганили і так далі. Тобто діти під постійним наглядом. Ну і плюс у нас ще заведено таке, не знаю, відколи я прийшов, там десь, може, якісь клуби не задоволені, прошу пробачення, але у нас є такі правила. І якщо дитина отримує негативну оцінку, поки її не перездасть, це будь-яка дитина, чи нашого клубу, чи клубу Прикарпаття, чи клубу Ніки, вона мусить перездати той предмет на краще, і тоді вона допускається до тренувального процесу або до ігор. І цим самим ми стимулюємо дітей. А знаєте, футболісту, якщо сказати, що ти не підеш на тренування або на ігру, він тобі вночі буде вчити, він тобі буде вчити, він все рівно досягне того. І ми тут, як кажуть, вбиваємо двох зайців. Одним ми вчимо футбол, а другим ми ще вчимо, і вони мусять навчатись, тому що по-іншому бути не може. Але я ще хочу сказати, що тим самим, ми ще знаєте, що робимо. Я от дивлюсь, навіть ми аналізуємо десь такі ситуації, по дітях беремо, так? І якщо є, наприклад, центральні півзащитники, або там діти, які сильно грають в футбол, якщо подивитися, якщо вони непогано вчаться, вони і гарно думають. Ну, а в футболі вищих досягнень що важливо? Швидкість думки. Так. І тактичні прийняття. Так, бо зараз рішення. Без швидкості думки ти не будеш грати в футбол, навіть якщо в тебе будуть всі якості розвинуті на високому рівні. Ми мусимо згадати і важкий період карантинних умов, які відкладають на нас якісь певні обмеження. Як ви з цим справляєтеся? Ну, це як для любого тренера, це дуже болюча тема, ви зараз затронули. І навіть я спілкуюся по місту, по області, з українськими, ну, по всій Україні. Та, колегами всі дуже, як-то, чуть не плачуть вже ці періоди. Ну, ми якось повинні були виходити з цього, ми давали завдання, як для цілої команди, командні завдання були розписані, так і індивідуально для кожного гравця. По позиціям було розписане їм кожному, що і по його фізичним якостям, по всьому було розписані завдання їм. Тому ми десь мали перевагу зараз у чемпіонаті України, тому що ми не закинули це, ми контролювали. І в такий тяжкий період ми все-таки фізично, я думаю, ні одній команді ми не програли. Мали над іншими командами суперника мали перевагу. Якраз ми надолужили, то що сказав Василь Васильович, що в нас двохразові заняття. Коли почався карантин, закінчився, і ми швидше почали. У такому віці я так вже проаналізував. Діти швидко виходять, ну, ніби спортивної форми, і заходять. І так що дві неділі для них якраз стало, щоб ми якраз дійсно функціонально ми нікому не поступалися. Так. Давайте ми собі поміркуємо, якими іграми хотілося б сьогодні згадати і похвалитися, які зайшли в золоту копілку вашого клубу, і які ігри чекають на вас попереду, до яких варто би дуже так готуватися. Давайте щось так трохи вже більш детально поговоримо про розклад ваших змагань. Ну, я би сказав, Ігор. Спарта це була, напевне, сама одна із важких команд і для п'ятого року, і для шостого. Чому говорю п'ятий? Ми грали четвертим, не шостим роком, але, на жаль, у нас дуже мало гравців, тільки два чоловіка є четвертого року. І Андрій Романович, це дуже-дуже важливо, коли в дитячо-юнацькому футболі один рік.
І він п'ятим роком мусив закривати це питання, він сумасшедше закрив це питання. Ярослав Петрович виграв свою зону, це дуже теж важливо. І кажу, тому для мене Спарта, напевне, а для вас? Ну, я би згадав матч вже з копиченцями. Це лідери були по старшій групі U17. Вони зайняли перше місце. Дуже сильна команда. Команда дуже така потужна і фізично розвинута. В четвертий рік. Так, так, вони на рік старші так би від нас, але ну, наші хлопці не вступили. Ми запустили. Там 1-1 ми зіграли в домашній грі. Молодці. Дуже такий характер показали бійцівський. Це для мене, напевно, ця гра була. Так, аналізуючи ігри. Ну, для мене це Луцьк, тому що ми там поступилися 1-0. А вони йшли довгий час на першому місці. Ми практично до останнього туру були на спорину очків. Ну, і ми вдома їх 2-0 обіграли. А останній тур – це був Хмельницьк, який забрав теж нас тут очки. Але Василь Васильович сильно переживає. Каже, Васильович, не переживайте, ми їх там обіграємо. І так сталося. Дякувати Богу. 3-0. 0-3, верніше, бо ми. І ми старшими так само обіграли. Я би ще хотів подякувати, з одної сторони, я дуже емоційна людина, і я дякую десь в неправильному руслі, але коли ти бачиш, коли приїжджає команда, наприклад, Хмельницька, в якої там поставлені задачі, яка до нас дзвонить і каже, що давайте домовимося, Андрій Романович сказав чітко, що ми не будемо домовлятися, ми будемо грати в футбол. А в них була задача вийти в вищу лігу. І тому ми не домовились, але вони домовились по-іншому. Вони домовились через суддів, і судді нас просто вбивали у нас на полі. І саме обідно, коли приїжджають судді, вбивають, і діти в роздягалці плачуть, і ти не маєш що сказати. І коли вже просто приходиш до тих арбітрів, які судять боковими наших арбітрів з Франківська, кажеш, хлопці, що ж ви робите? Ви ж своїх дітей, ну як же ж це? Ну ж не можна за гроші все, не вже за гроші все можна купляти. Це ж дитячий футбол. І от десь оце от я би зробив зауваження, якщо є серед вас люди, просто не робіть цього. Ну, це я би звернувся до суддів. При любих розкладах краще залишайтесь чесними. Але хотів би подякувати команду Хмельницької, команді Хмельницька, яка спонсорувала всіх суддів на світі. А ми все-таки взяли і доказали, що ми сильніші від них на дві голови, обігравши їх двома складами на виїзді. Я, знаєте, я дивлюся, спостерігаю за вами збоку, задаючи запитання, коли зайшла мова вже за ці ігри, вас аж ожили лиця і приємно згадувати такі спогади. До яких ігор готуємося зараз і які кладемо собі завдання? Чому на області? Зараз нам ще треба дозавершити чемпіонат області. По суті, там завдання всі виконані. Вже там останні тури ми вже достроково війшли двома групами в фінальну частину. Ну, там лишилось нам по дві гри зіграти. І зараз, напевно, короткий буде відпочинок. Короткий. І буде підготовка до вищої ліги. Ви знаєте, це нове для нас, а все, що нове, воно ми боїмося нового завжди. Тому ми переживаємо трошки, незвідане, та ми не знаємо, що там нас чекає, тому ми будемо готуватися як можна краще і будемо зараз. Ярослава Петровича. Ну, в мене я вже повторююсь, зараз ігра дуже важлива. Стикові ігри змінаємо у Ужгород. Ми 22-го їдемо до них і 29-го тут приймемо. Чи можна десь переглядати ваші ігри? Бо я знаю, що після нашої розмови багато собі шанувальників футболу зададуть запитання, як можна відвідати ігри. Бо інколи на таких от іграх таких можна отримати масу позитивних емоцій і побачити якісну, хорошу гру, незважаючи на юних спортсменів. Так, і адреналіну максимум, і я думаю, що кожний тренер, я думаю, що одне молоко за, знаєте, як то колись давали на заводах, молоко за вредність, я думаю, що тренерам треба, інколи тренер наскільки виснажений, що просто, мабуть, приходить і думає, як би там впасти і десь поспати після такого адреналіну, який отримує, якщо десь щось не виходить, або, я кажу, якщо негативне суддівство. Але я би ще хотів на завершення подякувати все ж таки тим людям, які нам допомагали, бо без них би ми теж нічого не досягли. Це є керівництво значить, освіти області на чолі Віктора Юстаховича, який все ж таки допомагав і там і матеріально забезпечував у ліцей. Не тільки там, і от ці площадки, вони ж не тільки для дітей спортсменів, а для тих дітей зараз от ми дякуємо, що для тих дітей, які там і інших там напрямків. І та сама обласна рада, яка завжди допомагає, відгукується.
Ну і, напевно, будемо дякувати Руслану Романовичу, який, як би там не було, це він створив команду вищої ліги. Єдине, що, кажу, не вистачає, це не вистачає піраміди. От немає цієї піраміди. Є дитячо-юнацький футбол, немає конкретної піраміди, де би було завершилось. Потрібно більше команд професійних. Ми про це не говорили. Мала би бути команда другої ліги, мала би бути команда першої ліги, куди діти будуть іти. Тому що ці наші діти, що би ми не робили, як би ми їх не готували, вони пізніше втрачають інтерес до футболу і вони мусять себе десь дівати. А якщо вони себе нікуди не дівають, це жах. І тому маємо є над чим працювати. Так. А сильніші йдуть від нас просто, так, другі клуби. Ну, хотілося б ще, я хотів доповнити, подякувати Тисвинській, там, як районна рада, чи ОТГ Тисвинська. ОТГ, де ми з ними маємо угоду, де ми співпрацю маємо з ними, ми там грали ігри. Ми допомагаємо в підготовці поля, а вони нам надають його безкоштовно. Це надзвичайно важливо. Тому так, я відповім на ваше питання, що де можна, ми граємо, і в Тисминиці грали, приймали домашні ігри, і також на стадіоні Хитрик Арена. У нас час дуже обмежений, буквально 10 секунд для того, щоб попрощатися. Попереду випуск новин. Я вам хочу подякувати. Шукаємо всі способи заради перемог і заради виховання наших майбутніх футболістів. Мова йшла про футболістів ФК Ліцей Вікторія. Дякую за участь у програмі нашим вельмишановним гостям. Бувайте здорові. До побачення. До побачення.